Русини Словакії критично відносяться до їх переписа, бо ще не опублікували дані, чим вони недовольні. На Словакії пройшов перепис, як вони кажуть, списування. Так от русини на Словакії пишуть, що і так нас при першому успішному електронному списуванню перепису чекання без кінця. Вони сміються. З тим, що за часи Ференца Йовшки при Австрії, вони кажуть, було б пораховано скорше, ніж тепер, коли до того на комп'ютерах. Але, може, тут вони бавимо о тактичному чеканню. Від дані в кошариках уже в інтернеті суть. Хтось їх уже може видіти. А може собі тепер до справди, вони пишуть, мусять на пальцях порахувати, як будуть інтерпретувати перепис. Ми пам'ятаємо, що в кожній державі перепис має бути відкритий, нічого скривати там не може. А у нас у перепис, як була в Україні, вона була змащена, тому що в Закарпатті нам не дали записатися русинами, а викинули всі можливості і навіть хотілося русини писати іноє, і то викинули. В результаті перепис оказався змащений, тобто недостовірний. По нашим русини в легкому такому труді назбирали вище 100 тисяч підписів. А реально в Закарпатті русинів під 800 тисяч. Якщо були б свободні переписи, тоді б тося відкрило. Ну, уви, вперше в Україні бояться робити переписи, бо результат може бути катастрофічний. А з другого боку, ми б іще раз постаралися вказати, що нас русинів є переважна більшість, але народ мирний, продержавний і абсолютно нікому не робить ні перепон, ні якоїсь угрози. Жаль, що в Україні того не поняли і в многому пострадали. А в деяких вопросах пострадали катастрофічно, тому що так мучити жителів Закарпаття, особливо русинів, та вічно вже 30 років ліпити нам сепаратизм, прямо так, як будто би в них щось сталося, ясно, що то нечесно. Ми законопослушні люди, любимо свою державу. Перші дані вже суть, але ще основні, а можуть бути опубліковані кінцем 2022 року. А останні комбінації аж у 2024 році. От і сміються русини на Словакії. Чекання без кінця. Чекання без кінця у тактичному чеканню на Словакії, де на кінці марта вже успішно закінчилося списування, а результатів не є. Записалося офіційно 86% жителів. Це означає, що до 100 високий процент, і ми віримо, що і на новому списуванню перепису Словакії появиться іще більше, може ще й на 10 тисяч більше русинів, котріся не записали русинами у тому предыдущому переписові, бо, як ви знаєте, русини в Словакії, коли приєднали Пряшівську Русь до Словакії, там було около 300 тисяч русинів. Но їх записали автоматично в Чехословакію, навіть не в Словакію, не в Чехів, а в Чехословакію, ну а потім пізніше вже у Словаків. І такі создали условия Словакії, що невигодно було, як і нині русинам. Русинський язик так неінтересно у Словакії вчити, як і китайський. Не є ніякої перспективи таким людям. А тому і в школах і дозволено, а вже ніхто не вчиться, бо що поламано. А тому перепис, думаю, могла б вказати, що число русинів піднялося. Бог найблагословить наших русинів на Словакії. Вони такі ж патріоти своєї Словакії, як ми України. Най Бог дай, щоб древній народ русинів жив мирно і благословенно і дочекав бися до второго пришествия Христового.